Усім привіт! Зараз я стою біля середньої загальноосвітньої школи номер 6. І сьогодні ми дізнаємося, як випускники цього навчального закладу готуються до ЗНО. Ходім! Привіт, розкажи, як тебе звати? Привіт, мене звати Денис. Денис, до яких предметів готуєшся? Я здаю 3 предмети на ЗНО – це історія, географія та українська мова. Так, як готуєшся до кожного предмету? Звичайно, мене є репетитори по всім 3 предметам. Читаю літературу, займаюся вдома та самостійно. На уроках завжди слухаю та ходжу на факультатив. Так, а самостійно це ти як готуєшся? Якісь додаткові підручники придбав, чи може мемчики в інтернеті? Без мемів зараз нікуди. Я купив спеціальні зошити по підготовці до ЗНО та готуюсь вдома самотужки. Привіт, розкажи, як тебе звати, як готуєшся до ЗНО? Мене звати Дробаха Назарій. Я займаюся з репетиторами по українській мові і більше нічого. Часто відвідуєш школу в 11 класі, чи більше прогулюєш? Кожен день хочу. Як тебе звати? Мене звати Даніель. А як готуєшся до ЗНО? А я сиджу вдома і нічого не роблю. Вот это поворот! А хвилюєшся взагалі перед такою відповідальністю, майбутній вибір професії? Мене звуть Володимир Шинкарьов. Я займаюся зараз математикою, українською мовою, звісно, англійською мовою. Збираюся поступати до технічного вузу, не знаю якого ще. Вирішую вже після ЗНО. А які взагалі бажання до КПІ, мабуть? Ну, мабуть, до КПІ, звісно, хотілося б. А яка спеціальність? Ой, ну, щось зв'язане з програмуванням, напевне так. Угу. Бо фізику я не люблю. Привіт, як тебе звати? Доброго дня, мене звати Малаховський Юрій Павлович. Як готуєшся до ЗНО? Ніяк. Об'ясніть этот факт действительно невозможно. А які предмети збираєшся здавати? Хімію та біологію. Так, куди хочеш вступати? Обрав вже спеціальність, університет. Ну, мабуть, харчових технологій. Ага, а часто відвідуєш школу в 11 класі? Кожен день. Кожен день, не прогулюєш, так? А вже ж ні. Привіт, розкажіть, як вас звати, як готуєтесь до ЗНО? Добрий день, мене звати Даша. Привіт, мене звати Аня. Готуюсь до ЗНО, займаюся репетитора та відвідую курси. Я готуюсь до ЗНО самостійно, читаю літературу і просто виконую завдання. Угу. Які загалом ваші враження від 11 класу? Тяжко вчитись? Поки що ні. Привіт, розкажи, як тебе звати? Андрію. Так, Андрію, як готуєшся до ЗНО? Хорошо. Як готуєшся до ЗНО? А з репетиторами чи самостійно? З репетиторами. Добре, а може курси якісь відвідаєш? Ні. Скажи, як тебе звати і як готуєшся до ЗНО? Мене звати Михайло Закалікін. І якщо чесно, я готуюсь ЗНО ще з 10-го, може навіть 9-го класу. Де профи? Наприклад, ДПА я обрав 9-му історію, тому що мені ЗНО також складати історію. А готуюсь я з репетиторами. Також я використовую деякі інтернет-ресурси. Ну і, звісно, читаю додаткову інформацію і підписаний на багато різних каналів з ЗНО, з підготовкою. Так, а знаєш такий канал ЗНО.ua? Звісно, я на нього підписаний. Моє уваження! Привіт, розкажи, як тебе звати, як ти готуєшся до ЗНО? Привіт, мене звати Саша, я учусь 11 класу. Я здаю ЗНО українську мову, математику та англійську. До української мови та літератури я готуюсь з репетитором і до математики, а англійську мову у мене хороший рівень, тому я готуюсь сама. Є дуже багато онлайн класних онлайн-ресурсів, тому просто я їх знаходжу і тренуюсь. А розкажи, як тобі навчання в 11 класі? Важко вчитись? Ну, насправді так. Треба багато поєднувати і навчання в школі, і підготовку до ЗНО. Така тяжка нагрузка, але, в принципі, нормально. Ладно. Неплохо. Обрала вже вуз, який хочеш вступати? Я обрала спеціальність, хочу вступати на IT-спеціальність, так, але вуз я ще обираю, ще думаю, який вуз. Угу, добре, успіхів. Дякую. У мене сьогодні в університеті не було першої пари, і тому я провела її в 6-й школі, беручи інтерв'ю у випускників. Якщо чесно, почала трішки ностальгувати за тими шкільними буднями, тож якщо ти студент, то напиши в коментарях, чи сумуєш ти за школою.
Ось, з вами була ваша Саня. Якщо ви хочете, аби ЗНО ЮА завітало до вашої школи, то пишіть в коментарях. Бувайте!